Негода спричинила багато незручностей і навіть небезпечних ситуаціях на дорогах області. Перед дорожньою службою постало завдання – розчистити близько 3000 кілометрів трас нашого регіону. Дорожники кажуть, впоралися із завданням за 3 дні. В період з 11 по 14 січня на дорогах працювали 168 снігоочисних машин. На це витратили 2,5 тисячі тонн посипальних матеріалів. Найбільш складні ділянки – у Верхньодніпровському, П'ятихатському та Криничанському районах. Поставила задачу перед дорожниками, яку... Я могу сказать с уверенностью, что справились мы на хорошо. Были моменты, которые вызывали недовольствие участников дорожного движения. Больше это касалось большегрузных автомобилей, которые очень вызывают сложности по обеспечению проезда, ввиду того, что они превышают допустимые нормы проезда большегрузных автомобилей.